Люди, які фахово цим займаються, ніколи не ставлять під сумнів необхідність, давайте я сформулюю так, інженерного обладнання державного кордону. Люди, які служили, які мають відношення до системи забезпечення безпеки країни, вони ніколи в цьому не сумніваються, що такий комплекс споруд, він необхідний. Це можна назвати стіною, можна придумати інше слово, але ми маємо декілька тисяч кілометрів ніяким чином не маркованого кордону і не обладнаного необхідним чином з Росією. І робити вигляд, що ось просто все можна залишити як було, мені здається, що це просто ну, неадекватно в умовах сьогоднішнього дня. Коли мова йде про те, що от в цей час справді складний, ми маємо інформацію, що на будівництві таких об'єктів ще є якісь розкрадання, то, звичайно, мають бути найбільш суворі заходи вжиті до тих людей, які це роблять. А якраз використати для цю ситуацію для того, щоб поставити під сумнів необхідність обладнання кордону такими речами, мені здається, це неправильно. А що нас тоді має захистити? От що, давайте не будемо робити, обладнувати кордон, давайте не будемо робити техніку оновлювати. І як захищатися? Якщо є якісь рецепти, було б цікаво почути, що нас має захистити. Що має бути з кордоном? Але ми просто почули якісь оцінки, сплеск емоцій, на цьому крапка. Ну, мені здається, що тут емоції треба залишати в іншому місці, а обладнувати кордон потрібно. І навіть якщо говорити про досвід країн, які так само мають кордон з Росією, це різний рівень споруд. Звичайно, ми не говоримо, що це якась лінія Мажино, лінія Маннергейма, там, чи якісь врангелівські значить, споруди на Кримському перешийку. Сьогодні 21 століття. Але ті завдання, які ставляться перед спорудами, які мають бути на кордоні, вони мають бути виконані.